Слава Богу. Сонце раптово померкло, захиталась земля, і потріскали віковічні скелі Сіону. Розірвалась надвоє завіса в Єрусалимському храмі. Зверху аж донизу потріскало і порозліталось каміння на давно забутих гробах, і мертві повиходили з них. Сили стихії немов би хотіли стримати тяжке знущання творіння над своїм творцем. Природа признала велич того, хто висів на Голгофському хресті, а висів той, чиє народження звіщалось і прославлялось ангелами на небі. Висів той, чия зростаюча могутність страшила Ірода, кого голос неба назвав своїм улюбленим сином. Висів той, хто втихомирював бурю на Тиверіадському озері, той, хто п'ятьма хлібами і двома рибами накормив 5000 народу. Висів той, кого, вмиваючи руки перед народом, Пілат признав ні в чому невинним. Наступив тихий ранок. Ташки весело щебетали. Сили природи раділи, бо вони стали першими свідками цих великих подій. Жінки спішать до гробу. Хто ж відвалить нам камінь від гробу? Прийшовши, камінь відвалений. Жінки, чого ви шукаєте живого між мертвими? Його немає тут. Він воскрес. Христос воскрес. Радій уся земля. Христос воскрес. Всі сили смерті подолав. І всім спасіння дарував. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воістину воскрес! Амінь.